это было ее вообще первое посещение Западной Украины. И ей еще понравилась вот эта легенда о море, и она начала искать ее здесь. Возможно, знаете, как будто искать какие-то оставшиеся фрагменты этого моря, которые может почерпнуть или которые может заметить натренированный и ищущий взгляд. И она нашла их в подъездах. Вот эти рисунки напоминают, как ей кажется, водоросли, которые вот море ушло, как она говорит, а водоросли и морская растительность на стенах осталась. Зазвичай мені подобається сучасне мистецтво, сучасні п'єси. Наприклад, те, що робить Влад Троїцький. Його вистава «Собача будка» була показана тут, і я думаю, що це було дуже важливою подією. Це також глибоко вразило і мене, хоч я бачила її ще в Києві і вже вдруге тут, в Івано-Франківську. Що я справді відчуваю з тих пір, як я почала відвідувати Київ із різними проектами, це те, що тут щось відбувається. Люди хочуть багато чого змінювати в культурі, в театрі. І тут на фестивалі я побачила дві кардинально різні постановки: вистава «Даху» та Івано-Франківського драмтеатру. Я думаю, що ми, наприклад, в Магдебурзі не робили би «Три сестри» так, як зробили тут. Це дуже несподівано для мене сприймати цю історію персонажів настільки серйозно. Але для мене це було дуже цікаво і вражало. Дівчата плакали на сцені. І я спостерігала за аудиторією, і глядачі теж плакали. І це абсолютно інший спосіб, ніж робимо ми в Німеччині. Для нас це дуже цінний досвід. А з іншого боку, те, що робить Влад Троїцький, це більш провокативно, і люди почуваються спровокованими і тут, і в Німеччині. Yeah.
Выбор был очень прост. Мне сказали, что концерт будет с камерным оркестром, гармония Нобеля. И это значит, что какие-то барочные арии я могу предложить, либо Моцарта. В общем, там, где задействован только камерный струнный оркестр. И я выбрала свои любимые арии. Я приехала в Ивано-Франковск заранее, чтобы порепетировать с оркестром. Это что-то совсем новое. Это то, чего я раньше никогда не делала. Петь на вокзале, в помещении фойе. Это, конечно, интересно, и я думаю, что людям будет это тоже интересно. Наскільки важко, наскільки цікаво. Звичайно, що різниця є. Ми, як камерний оркестр, дуже любимо виступати в акустичних залах. Така акустика потребує абсолютно специфічних прийомів, артикуляції, специфічних якихось зв'язків між групами. Звичайно, достатньо складно грати такі. Якщо ви ще не заспівали на вокзалі, робіть це. Все починало зрушуватися з місця, так, ніби хтось обертав тобою на шнурі, обв'язаному вище черевики. Ріка повертала направо так сильно, що починала текти паралельно собі ж, лиш зворотньо. Аж малюючи схему, він зрозумів нарешті всю топографію. Вести олівцем лінію зліва направо, зупинитися і якнайближче до попереднього відрізка провадити справа наліво. Кут мусить бути мінімальним. Вже потім можна домалювати таке саме ззовні, щоб очевидною стала ширина ріки. Ну, що не тривають, треба.